Інформаційний вечір на телеканалі «Сімон». З вами я, Алла Ройтблат. І сьогодні ми з вами поговоримо про підсумки місцевих виборів, які пройшли по всій території України 25 жовтня. Чому так довго підраховували голоси? Чи задоволені політичні сили результатами місцевих виборів та кількістю депутатів у радах? І як саме результати виборів вплинуть на життя мешканців Харківщини та міста Харків? Про все це сьогодні в прямому ефірі. Гості нашої програми – Михайло Сахань, член територіальної виборчої комісії, професор та політолог Галина Куц та політолог Ігор Поліщук. Я рада всіх бачити сьогодні у нашій студії. Дякую, що ви к нам прийшли. Ну, учора нарешті територіальна комісія оголосила результати по депутатам, які пройшли в міську раду. Сьогодні ми вже фактично у 6-й годині були результати по обласній раді. Ну, все одно це було дуже довго, майже 2 тижні. Навіть, ну, як приклад, це парламентські вибори. Наскільки я пам'ятаю, там все було, ну, значно швидше. Да. Ну, пане Ігор, як ви вважаєте, з чим це пов'язано? Ну, знаєте, я думаю, що це дійсно вада законодавства, яку ухвалила нинішня Верховна Рада, тому що дійсно, воно, знаєте, коли такий дуже тривалий підрахунок голосів, це викликає підозру. Принаймні у опозиційних партій, які от не мають адміністративного ресурсу, у них от є певна підозра. Я от вам чесно скажу, от на своїй дільниці базовій, на якій от я постійно голосую, ну, в мене от викликало багато там питань, хоча ми там проводили екзит-пол. І, в принципі, ну, основні тенденції, звичайно, співпали. Але ви ж розумієте, що навіть от відкусити там 1%, 2%, 3% за рахунок оцього тривалого підрахунування, тавтологія, завдяки тривалого підрахування голосів, я думаю, що це ніякої такої проблеми великої не становить. Тому от насамперед у опозиційних сил, от наскільки я так спілкуюсь, все-таки є там багато підозр, що, ну, не зовсім якісно там рахували саме от опозиційні політичні сили. Тому, опозиційні, знаєте, це які, пане Ігорю? Ну, я маю на увазі опозиційні до міської. Мабуть, це міської опозиційна платформа «За життя», ну, про це ми говоримо. Ні, я зрозуміла, що це. Я маю на увазі опозиційні до мера. До місцевої влади, опозиційні до місцевої влади. Тобто, які сказали, що ми співпрацювати, в більшість ми не будемо входити. Оці сили, вони, мені здається, що там трошки повідкусували в них голоси. Пан Михайло, а ви як вважаєте? На самом деле, любые политические силы, в том числе и оппозиционные, и власть, имели представителей, своих представителей в территориальных комиссиях, в дільничних виборчих комиссиях, любого уровня комиссиях, поэтому и имели возможность защищать свои интересы. Ну, вони мали, понять, это формальность. Мы все имеем возможность проголосовать, ну, почему-то только 30% пришло, да? Впервые за всю историю выборов в Украине. Найнижча явка. Мы все имеем возможности там контролировать, якобы. Але от навіть пані Галина мені розповідала, що вона як кандидат прийшла і почала там щось трошки контролювати, ну, намагатися. Наводити лад на дільниці. Важкувато, дивіться, тут ще момент, я добавлю. Важкувато самим членам було комісії. Це новий тип виборів, нова система виборів. Важко і людям, які голосують, але люди прийшли, проголосували, пішли, а членам комісії. Тут дивіться, яка система, я от дивилась на вибори, от система, знову таки, скільки часу забирало погасити бюлетені і нема технічних засобів. Дуже мало людей дійсно прийшло, і бюлетенів велика пачка по кожній раді, які треба гасити. Тобто треба оті кутики якось або відривати, або як в селах їх топором відрубають, або ножницями ріжуть, під лінійки. І це стільки часу було затрачено не на підрахунок, а тільки на гасення бюлетенів. Скільки часу затрачено оті технічні... Я перепрошую, пані Галина, ну гасили вже їх завжди? Це ж не нова виборча система. Дальше, тут треба тому, було зменшити це все. Було 4 вида виборів. 4 вида. І от це так багато часу,
часу, потім оті всі протоколи, тобто дуже багато технічних моментів, які насправді вже так дивишся з боку і думаєш, а це треба продумати, щось тут прибрати або щось зробити, тому що до підрахунку не могли дійти, я ось до чого кажу. Дивишся, поки ця бідна комісія біга, щось робить, вони не можуть почати підрахунок, їм треба ще приготуватися до того підрахунку. І оці моменти на майбутнє треба робити, тому що майбутні вибори, а швидше за все вони будуть позачергові, парламентські, вони будуть по тій самій системі. У нас зараз була цікава репетиція для всіх, і для виборців, і для членів комісії. І треба готуватися до того. А чому ще так довго? Ну, тут ще можуть бути суто наші місцеві моменти, харківські моменти, чому так довго? Тому що, наприклад, коли я чую, що там в Запорізькій області вже якась рада засідала, і вже депутати вже отримали посвідчення, а в Харкові нам ще не оголосили результатів. Так от, ну, і так дивишся, ну, а що ж таке? Ну, тут ще можуть бути моменти, моя власна точка зору, пов'язані зі станом здоров'я нашого мера Геннадія Адольфовича Кернеса, тому що може бути, що там відраху витягують цей час, спеціально оголошують сьогодні ж останній день оголошення фактично результатів і оголошують обласну раду саме вже в останній день дотягнули, оголошують сьогодні, бо від цього числа потім рахується там 20 днів, потім ще там до першої ради і коли буде присяга. Тобто відтягується цей день присяги. Тобто ви вважаєте, що це була не фальсифікація і, наприклад, не там незручна репетиція, де, як ми кажемо сьогодні. Ну, можливо, нам не пояснили, да, як там працівникам територіальної комісії або дільничної комісії, як працювати. Про фальсифікацію це тільки суд може сказати. Специфіка саме Харкова. Тому що, перепрошую, тому що пан Ігор сказав, що можливо десь хтось... додумував собі. Знаєте, це можливо, неможливо, це гадання на кофійній гущі. А в нас є конкретні факти. От я не пам'ятаю там номер дільниці, начебто це вулиця Богомольця. От там був такий факт. Наші представники партії, ну не буду там зараз рекламу робити, якої. Значить, вони зафіксували спочатку 13 голосів, а потім 113 за одну політичну силу. Вона не належить до правлячої, ну вона опозиційного такого спрямування. Так 113 і 13. А якщо ми знаємо, що 30% тільки прийшло, значить 700 реально голосів, приблизно 700. От 100 голосів було вкрадено, по суті справ. Це факт, це не просто викликали поліцію і так далі. Ну так ви мене вибачте, але 100 голосів, 700, порахуйте відсоток. Це величезний відсоток. І я ж думаю, що це не поодинокі випадки, не поодинокі. Тому що от я скажу, що, скажімо, ту партію, яку я представляв на виборах, у нас був залізний рейтинг 10% по місту Харкову. 10%. В підсумку ми ледь-ледь отримали 7%. Ну, не може такого бути, що от в останній час от стільки така купа виборців, от вони взяли, чи передумали, чи не дійшли до дільниці. А чого ви не думаєте, що вони не дійшли? Наприклад, у нашого мера, його партія правляча, яка взагалі-то бере, ну, більшість. У них завжди є монобільшість. Ну, так склалося історично. Але в цей раз чомусь так, от якось так. Чому ви вважаєте, що люди просто не дійшли? Можливо, вони зневірились, можливо, коронавірус якось... Ну, коронавірус, пані. Це вплинуло, звичайно. Ці всі фактори, вони вплинули. Вплоть до того, що втома в людей. Від виборів вони вже зневірилися, вони така, знаєте, апатія. Тобто вони не сприймають вже, знаєте, от з таким ентузіазмом, як в Америці. 70%, коли таке було за всю післявоєнну, там, мабуть, що за 20-те століття не було стільки явки, як ні, ну, ті, сьогодні. Хто хотів прийти, ті прийшли. Ті прийшли. Я насправді сам тричі приходив на дільницю, хотів проголосувати, були черги. І що? Повертався, така велика черга. Повертався. Ви не проголосували? Ні, я проголосував. Добре, пан Михайло, скажіть, будь ласка, а чи були якісь, ну такі, чи намагалися політичні партії, ну якимось чином вплинути на територіальну комісію? Постійно... ті чи інші політичні сили намагаються впливати, так? І цього разу досить багато було скарг, заяв, судових позовів від, ну, більше від однієї політичної сили, не буду називати її. Вони постійно подають скарги, до територіальних районних виборчих комісій, до міської виборчої комісії, судові позови. Незрозуміло, чого вони домагаються, бо насправді
доказів якихось фальшувань чи якихось порушень вони не наводять, вони у них лише претензії. Як вони кажуть, і саме як заявляють своїх, вказують в своїх заявах, аномальна різниця між їхніми даними та даними якоїсь іншої партії. Перепрошую, є у них фактичне обґрунтування того, з чим вони до вас тому приходять? Тому і справа, що ніяких доказів вони не наводять. А, добре, це затягувало процес підрахунку? Так, це, звичайно, це затягує процес. Вони вимагають повторного підрахунку, при тому не наводять якихось доказів, які підтверджували факти, щоб обґрунтували можливість такого підрахунку. Бо закон вимагає лише конкретні. Якщо є докази порушень, тоді проводиться цей повторний підрахунок. Вони намагаються добитися його, але не наводять якихось доказів. Чому тобто фактично довго? Ви саме під час цієї виборчої, цього підрахунку, ви фактично особисто зіткнулися з тим, що у територіальній комісії таке було. До речі, щодо тиску, в таких заявах політичні сили навіть вказують членів комісії, які голосували за чи проти тих рішень, які вони намагались просунути. Це є прямий тиск. Це є прямий тиск на членів комісії. І як ви, як члени комісії, реагували на це фактично? Як ви можете себе захистити? Член комісії може себе захистити лише написати заяву до поліції з такого приводу, або просто ігнорувати такі намагання. Роботу вам фактично гальмувало? Гальмувало цю роботу, звичайно. Отже, наразі вже відома кількість депутатів обраних. Ми знали, що їх буде до міської ради 84 депутати, але сьогодні в нас вже є конкретні цифри по кожній партії. Хочу зачитати. Найбільше це у блоку Кернеса «Успішний Харків» 34 депутати, 19 – опозиційна платформа «За життя», 9 місць у партії «Європейська солідарність», стільки же у «Слуг народу», 7 – у партії «Шарія» та 6 – у блоку «Світличної разом». Ваша думка, 34 місця у партії саме для мера Харкова – це багато чи мало, пані Галина? Це дуже цікавий показник, насправді, діяльності, тому що минулі 5 років у нашого мера була монобільшість, яка зараз є в парламенті, в «Слуг народу». Тобто, фактично, це була партія, яка мала повний кворум і могла вирішувати все, що хоче, і всі інші рештки, так сказати, партії, які там були, не брались до уваги. Хоч вони своє щось висували, якісь прохання, так, не брались до уваги. І насправді зараз зникла монобільшість. Насправді, здавалось би, хоч ми говоримо, що ох, яка велика популярність, ох, скільки голосують, а монобільшість зникла. Тобто тепер прийдеться цій партії домовлятися з іншими. Вони ж привикли за 5 років, що вони з бюджетом вирішують все, що вони хочуть. Вони кошти дають, куди вони хочуть, але їм шалено пощастило саме в минулі 5 років. Бо в минулі 5 років сталася реформа децентралізації, і дякуючи цій реформі бюджет Харкова збільшився більше, ніж в 2 рази. Появились дуже шалені великі гроші, які попали в ручечки монобільшості, яка постійно відправляла ті гроші чи на пам'ятники 13 мавпочкам, чи ще кудись. Але справа в тому, не на тепломережі, не на крупні гроші появились, а відправлялись на такі видимі, цікаві речі, але не на інфраструктуру, від якої залежить безпека жителів. І отак склались фактори. І тут монобільшість, маючи такі великі кошти, раптом втрачає. Тобто я як політолог вбачаю в тому, що все-таки народ трохи розчарувався в тій силі і вирішив дати трошечки іншим покерувати. І це для Харкова такий цікавий індикатор. Подивимося, що буде далі. Дивіться, пан Ігор, перепрошую, сказав, що, можливо, там рейтинги були одні, да? І можливо, як ви це вважаєте? Це ж таки коронавірус, безвідповідальність, інфантилізм. Що це було от саме тут? Або це зневіра? Банальна зневіра. Люди втомились і не прийшли. Електорат Кернеса прийшов, але його стало менше. Може, кусочок? Насправді на одному полі працювали, що блок Кернеса, опозиційна платформа, блок Шарія. Просто вони розтягнули голоси. Вони розтягнули, так, розтягнули голоси раз, а другий момент ще треба враховувати, що є особистий рейтинг Кернеса.
От ви ж знаєте, 60% він набрав. А є от і дуже-дуже, ну, не співпадає рейтинг особистий і рейтинг політичної сили. Хоча це іменна політична сила. Оце ж теж такий парадокс певний, який так викликає додаткові питання. Так. А як же ж так, ви голосуєте, значить, це люди що, приходили, голосували за Кернеса, і багато людей голосували за іншу політичну силу. А ставка ж була на що? Вони навіть такі зробили, що припишу, пам'ятаєте? Та й за кандидата від за іншої. За кандидата, так. Да. І вони зробили навіть такі агіточки. Пам'ятки, де там всі ті самі, всі бюлетені. Кстати, дуже професійно було зроблено, молодці, я от вважаю. Але воно не зовсім, знаєте, спрацювало це діло. Тому що, мені здається, тут просто, знаєте, от навіть з мого особистого спілкування з виборцями, для них, от для багатьох виборців, Кернес вже перестав бути як просто політик. Він такий полубог для багатьох. Вони плакали. От я вам скажу, здоровий такий дорослий чоловік. Він коли дізнався, що от він там спитався, а що ж там це саме, я чув там щось зі здоров'ям. Ну, ми говоримо, інсульт. У нього інсульт, він же ж те саме перебуває зараз в Німеччині. Все. Чоловік на повному серйозі розплакався. Тобто, настільки от якась ірраціональна є. Це от культ особи вже, да, називається. Культ особи, ірраціональний якийсь такий елемент є. Ну, давайте, ми бачили і на парламентських виборах, що ті люди, які висіли на бігбордах разом з паном Кернесом. Висіли на бігбордах, звучить красиво. Ну, я перепрошую. Можливо, якось. Навіть ті люди, які балотувалися від «Довіряй ділам», вони не взяли того очікуваного результату. Тут є хвилі, є хвилі. Тоді була зелена хвиля. Тоді по барабану було, хто там з Кернесом, без Кернеса. Тоді фокус уваги ж був на кому, на Зеленському. Тоді оцей бренд Зеленського, він затьмарив все і вся. А тепер же ж навпаки, бачите, це місцеві вибори. Багато хто розчарувався в цьому зеленому бренді. І тут от пішла вже тяга на зворотню таку, що ага, давайте повертатися до таких перевірених менеджерів. Те, що ми знаємо, те, що є результати. Панове, але ситуація ж дублюється. І тоді ми розуміємо, що рейтинг особистості, він не додав результату кандидатам. І сьогодні ми це бачимо. Яка б не була політична хвиля, чи у нас хвиля зелених, чи у нас місцеві вибори. Але ми розуміємо, що в даному випадку все має одна кандидатура. Вірно? Ну, в принципі, так. Ну, але я так розумію, що просто люди вже, бачите, вони, ну, тут є такий елемент зростання свідомості, що вони вже голосують, значить, ага, ми мера цього знаємо, да? Але от кандидатів в депутати, депутатський корпус, вони вже обирали хочуть трошки за іншою логікою. Тобто вони, мабуть, що, вони вивчали, ну я так сподіваюся, вивчали інші такі якісь списки і так далі. Ну, але я кажу, що от я, чесно вам, от я там скільки б я не набрав голосів, але я не вірю, що це правдива цифра. Ну, не вірю я. От знаючи, що як підраховування голосів іде по дільницях, там багато було недосвідчених людей. Потім, коли вмикається з голосу, от там, допустимо, пізня ніч, вони там щось поїли, іноді вони і це діло употребляють, і потім пішло-поїхало. Потім уже ви зараз розкажете всю є правду. Там що куди. Да. Так я просто знаю, що це технологія. Технологія за тим, така. За тим, що відбувається в ДВК. Так я вам просто кажу. Під'єднатися. Я перепрошую. А потім раз-два, скільки було зафіксовано пустих бюлетнів. А не підписаний дійсно. Все. От вибори, коли дуже багато. Це ж теж викликає підозру. Вибори, коли дуже багато недійсних бюлетенів. Там є відсоток недійсних? Чи, ну, приблизно. Треба подивитися, зараз підскажу. Давайте зараз продовжимо. Продовжимо трошки. Я хочу ще спитати про явку. Пан Михайло, ну, ви не були на дільницях. Наприклад, пані Галина, як кандидатка, також була. Ну, верніш була. Хто був тою явкою? Це за більшістю пенсіонери? Чи молодь долучилась? Чи як воно було? Ви бачили тих людей? Тому що черги на деяких дільницях були годину-півтори. Чи могли там вистояти пенсіонери?
Вони хто? Пенсіонери вистоять завжди. Вони ж натреніровані вистаювати. Та стара гвардія. Та ну ви що? Ну, на тій дільниці, де я була, то в основному так, люди 50+. В основному трошки молодих. Я постояла довго, я походила, але таких, щоб молодих, там де десь 30 років, я декількох побачила, але якщо брати у відсотках, то в основному були старші люди. А як у вас? У мене теж, от я навіть дуже здивувався, чесно вам скажу. На дільниці були всі вікові категорії представлені. Причому, от я значить, голосував десь о 14:30. Ми з матусею прийшли, вона там в машині посиділа. Тільки голосувати, ну вона вже так похилого віку. І ми зайшли, ну нас, до речі, отут я скажу плюс, що у нас на все про все десь до 20 хвилин ушло. От ми зайшли, заповнили там і те саме, і все, проголосували, кинули, вийшли. І от, причому, дуже гарне ставлення було, і там запросили і присісти. І, ну, тобто, потім всі були в таких захисних костюмах. Тобто, ну, в принципі, організація... Без масок не запускали? Ні, абсолютно. І комісія, члени комісії? Всі були як один, всі оці вимоги були дотримані. А температуру у вас міряли на дільниці? Міряли. В мене міряли. Міряли, і в мене міряли. І в нас міряли. І в нас навіть дистанція. Ну, я вам скажу, от всі вікові категорії. От похилого віку люди були, середнього, в основному середнього віку. Але була і молодь. От я здивувався, ну, чоловік сім було. До речі, і серед членів комісії багато молоді цього разу було. Ну, добре, давайте. У нас є думка Олександра Давтяна стосовно результатів виборів до міськради Харкова. Прошу увагу на екран. Естественно, самый лучший результат это показала партия действующего мэра, которая мало того, что она и финансировалась, и она была на экранах телевизоров последнее время чаще других. Ведь многие партии перебрались в Facebook, там еще куда-то в сети, посчитали, что они там себя разрекламируют. Они только как бы упустили один такой момент, что соцсети — это молодежь, это те люди, которые связаны с электронными носителями, они как раз и не пошли на выборы. А на выборы пошли бабушки, дедушки, которые смотрят телевизор. Если сделать фонтан, за нас голосуют. А если сделать под землей сеть, то у нас падают рейтинги. Ну, это кому вопрос? Это вопрос к избирателям, к самим себе. Вам хочется, чтобы у вас были парки или сети? Народ голосует на избирательном участке за дельфинарии, парки, фонтаны с обезьянами, фонтаны без обезьян, но не голосуют, когда человек, идя на выборы, говорит вот эту программу, я буду делать сети, я буду ремонтировать там чего-то, за него не голосуют, а голосуют за того, кто сделал им красивый парк с дельфинарием. Ну, сами себе это проблема. Проблеми створюють избиратели самі собі. Пане Ігоре, ви хоч... От я хотів би абсолютно погодитись. От у мене теж абсолютно точ-точ таке враження. Значить, у нас був кумедний такий випадок на Холодній горі. Ми так прорвалися в іншу таку електоральну середовище, в інше. То ми в основному на Новобаварському районі працювали. Але от думаємо, ну давайте от все-таки ж попробуємо і там щось, пустіть корні. Там. Приїхали, значить, ну дивимося, сидять от такі бабусі, там десь 5 бабусь, ми підходимо до них, одягли ці наші накидочки, все. Підійшли, і давай же ж, які у вас проблеми, от ми представляємо таку-то політичну силу, ну і пішло-поїхало. І от абсолютно от один в один от те, що сказав пан Давтян, значить, бабушка розповідає, вона живе на першому поверсі. Ну от це ж панельний оцей дім стандартний, все. В неї постійно прориває труба каналізації, постійно. От місяць проходить, вона каже, постійно прориває, я от виходжу з... Ну, з
квартири. І постійно, розумієте, якийсь запах. З усього будинку? Да, з усього будинку. Запах, все. Я кажу, скільки я вже намучилась, зверталася до відповідні служби, все, ну приїдуть, там щось трошки підлатають, через місяць те саме. Я кажу, ну а за кого ж ви хочете голосувати? Тільки за Кернеса. Чому? Я вам розкажу, каже, чому. Значить, десь років 10 тому назад, я коли ще тільки починалася оця каналізація, всі оці проблеми, я прийшла до пана Кернеса, він викликав начальника департаменту і каже, так його відчихвостив. Що просто, каже, я була, ну, вражена, а каже, результат? Наскільки, да, так і я ж кажу, добре. Так а результат де? Повернемося що до підсумків я? Виборів. Пані Галина, в мене таке питання. Як ви вважаєте, навіть не як ви вважаєте, чи чули ви, які політичні партії задоволені, а які категорично не задоволені? Ну, наприклад, хтось оцінював, наприклад, свої шанси по соціологічним якимось дослідженням. Да? І, наприклад, чекав там, ну, скажімо, 10 чи 20%. А хтось, наприклад, чекав 5. Чи всі задоволені? Чи які очікування були? Поняло, я думаю, що всі не задоволені. Всі хотіли більше. Ті, що не прийшли, хотіли пройти, а ті, що пройшли, хотіли більше. Це ж, ну, тобто у всіх були звичайна психологія, тут мови немає. Тобто у всіх були завищені очікування. Дуже задоволений, от я так об'єктивно. Я думаю, що Шарій має бути дуже задоволений. Ні, він в облраду не пройшов. Ні, так в міську раду. Але ж вони планували. 7% голосів. Для мене це просто захмарна якась. Причому абсолютно незрозуміла партія. Незрозуміло, звідки, що, який ресурс. Ну, бачите, інтернет, це інтернет-партія. А це ж теж феномен. Це новий феномен. От цифрова епоха. От бачите, як можна, сидячи абсолютно в іншій країні, в студії, не вилазячи зі студії, набирати голоси. Пане Ігор, ну зато ми на прикладі партії Шарія, яка проходить до міської ради, можемо бачити, що таке відповідальний електорат, який встав і пішов, незважаючи. І це ж ми розуміємо, що це не пішли пенсіонери. Це пішли люди креативні, більш молодшого молоді, віку. Креативні. Це ті, хто, можливо, голосували за Зеленського, ну, хоча б по віку, да, ми скажемо так. Але вони піднялися та пішли для того, щоб проголосувати. Тому, наскільки я розумію, ця низька явка, ну як для мене, це фактично піднялись ті люди, які для себе вже 100% визначились, хто за ОПЗЖ, хто за, наприклад, за Кернеса, хто за Шарія, хто за. Ну, це були визначені люди. Виборці, да, вони не йшли з ціллю обирати на дільниці. І, можливо, за що, ну, за рахунок цієї невеликої явки, такий у нас результат є різнопартійний. Можливо, да? Можливо, так. Ну, це мої домисли. Ні, я погоджуюсь, тому що. От знаєте, ми навіть от спілкувалися, і багато людей казали, та ми в останній тиждень будемо вирішувати, іти чи не йти. І другий момент, за кого голосувати. Я кажу, а коли ж ви от за кого голосувати, де ви ухвалюєте, як ви приймаєте рішення? І мені багато жінок сказали, та ми на дільниці от приходимо, читаємо от ці стенди по прізвищах. Подобається, не подобається. Які ще й посміються, якісь прізвища не таке. Ну, дивіться, у перемозі пана Геннадія Кернеса, ну, сумнівів фактично ні в кого не було. Всі розуміли, що це буде перемога з першого туру, і усі соціологічні опитування це підтверджували загальний настрій виборця. Тому перемога не стала неочікуваною. Інша ж справа, що тепер буде далі, тому що ми не бачимо на сьогодні обраного мера. І давайте подивимося сюжет, який зняли наші колеги з медіагрупи «Об'єктив». Прошу вашої уваги на екран. Харківська міська територіальна виборча комісія Харківського району Харківської області постановляє: перше, визнати обраним харківським міським головою Харківського району Харківської області Кернес Геннадій Адольфович. Всі за. Дякую. Рішення прийняте. Понад 60% голосів і на виборах мера перемагає Геннадій Кернес вже втретє. Такий результат забезпечили 195 тисяч харків'ян з 323 тисяч, які проголосували. Фельдман Олександр Борисович – 46 тисяч 278. Кучер Олексій Володимирович – 23 тисячі 401. Абрамічев Олег Євгенович – 21 тисяча 315. Черняк Ігор Юрійович – 10 тисяч 85. Як повідомляє
повідомляють у міськвиборчкомі, у Кернеса є 20 днів на подання заяви про реєстрацію. Якщо ж не встигне, має право попросити про відтермінування у зв'язку з поважними причинами. Кернеса відправили на лікування коронавірусу до Німеччини в середині вересня. З того часу немає жодних його фото. Водночас інформацію у соцмережах про втрату мером мови або взагалі смерть у міськраді щоразу спростовували. Юрист Роман Чумак каже, у виборчому законодавстві не вказано, чи має новообраний мер особисто подавати заяву, або ж за нього це може зробити член його партії. Натомість на присязі бути присутній зобов'язаний. До моменту, коли така присяга не буде прийнята, повноваження міського голови виконує секретар, який обирається на відповідній сесії міської ради. Городський совет вибирає секретаря городського совету, який руководить городським советом, исполком городского совета до избрания мэра руководит инфраструктурами города. Ну, если горсовет не пожелает кого-либо переназначить. Перший заступник мера Ігор Терехов повідомив, що партія «Блок Кернеса Успішний Харків», яка за їхніми даними набирає більшість голосів на виборах до міськради, ще не визначилася з кандидатом на посаду секретаря. Ми повинні сьогодні провести цілий раунд консультацій зі всіма партіями, які вибрані в Харківський міський совет. Після чого, понятне діло, ми проведемо консультацію у себе в фракції і видвинемо достойну кандидатуру. У міській ТВК кажуть, зібратися на сесію новообрані депутати та міський голова мають за 2 тижні після реєстрації. Терехов запевняє, що Кернес повернеться до Харкова до 20 грудня. Він проведе сесію, інших сценаріїв ми не розглядаємо, їх бути не може. Тому давайте ми прекратимо всі інсинуації вокруг цього питання. Давайте ми поймемо, що все те, що було в средствах масової інформації, це була передвиборна кампанія. Політологиня Юлія Біденко раніше коментувала можливий розвиток подій. Скоріше за все буде звернення до виборчої комісії з проханням відтермінувати прийняття присяги та вступ на посаду. Але при цьому Рада буде повноважною, вона обрана легітимно, легально і, скоріш за все, тимчасово буде обрання за допомогою президії, секретаря міськради і управління поки що оперативними питаннями міста, також, можливо, навіть за відсутності мера. Коли наш обраний мер повернеться, він складе присягу. Який срок між цим поверненням і виконанням обов'язків мера, законодавство про це не говорить. Що ж буде, якщо Геннадій Кернес не повернеться до Харкова? Дуже цікаво, якщо присяга в принципі не буде прийнята Геннадієм Кернесом, тоді вже буде багато залежати від парламенту, який мусить призначити нові вибори. Проблема в тому, що законодавство про місцеве самоврядування, воно не враховує таких моментів і фактично тут буде багато залежати не від букви закону, а саме від політичної волі. У міськвиборчкомі кажуть, майже завершили опрацювання протоколів з виборів депутатів міської ради. Крайній термін, коли мають оприлюднити загальні результати місцевих виборів – 6 жовтня. Пане Михайло, в мене листопада 6. Пане на самом деле, в мене таке коротке питання. Чи так саме пильно спостерігачі від різних партій слідкували за роботою територіальних комісій та ДВК саме в підрахунку голосів за мера? Представники партій і кандидатів, вони спостерігали як на дільничних виборчих комісіях, так і в територіальних виборчих комісіях, так і в міській виборчій комісії. Спостерігали і продовжують спостерігати за цим. От, до речі, ну, так само активно, як, наприклад, ті партії, про які ви говорили, що там були і якісь там позови. Ні, якихось спірних питань стосовно виборів саме міського голови не було. Не було. Не було. Що стосується результатів виборів, вони справді були встановлені 4-го числа з міського голови та 5-го числа міської ради. Той термін, про який кажуть 20 днів, це саме з офіційного оприлюднення. Офіційного оприлюднення ще не було. Коли станеться офіційне оприлюднення, від цього часу рахується 20 днів. Так як і кандидати, визнані обрані ними кандидатами на депутати
вони, їм дається термін в 20 днів подачі заяви для реєстрації, так і для міського голови. Якщо в цей період кандидат в депутати не подав заяви, вважається, що він відмовився від кандидатства, від депутатства. Якщо не подає обраний міський голова такої заяви, вважається, що він відмовився від посади. Пане Ігоре, як ви вважаєте, як будуть подальші, який буде розвиток подій в Харкові? Чи приведуть Кернеса до присяги? Фактично. Це буде залежати від стану здоров'я, ж я розумію, що там... Ну, мене просто насторожує. Я просто по-людський, я ж нічого поганого не бажаю Геннадію Адольфовичу. Ну, він дійсно людина неординарна, і там всі ж ми бачимо, що є певні успіхи, і все, не можна ж тільки критикувати заради критики. Але от мені здається, що навіть, от, бачите, нам не дають же ж повну інформацію про стан здоров'я. Це ж, мабуть, що не просто так. Я знаю, що в політиці просто так нічого не буває. І не дають інформацію, значить, там якісь є проблеми. Ну, от я так логічно думаю, що. Значить, є проблеми. Чому відтягують? Значить, теж вони не впевнені, що все буде гаразд. Значить, тут якісь от є такі, знаєте, нюанси, які впливають от на цей процес. Тому от стан його здоров'я буде визначати багато що. Пані Галина, ви як вважаєте? А дивіться, яка цікава фраза прозвучала у Терехова, що ми вже вирішуємо, будемо домовлятися, хто буде секретарем. І це знову-таки плюс оцим виборам, що в них зникла монобільшість, і хто б там не був, але вони вже мають домовлятися. Ну так, да, не одноосібно. Да. Тобто переговори вже йдуть. І вже неоднозначно. І неоднозначно. Да, да. Переговори йдуть, а ми ж знаємо, що найбільше голосів набрала партія Кернеса, і другими йдуть опозиційна партія «За життя». А ми ж знаємо, що це були в останні два роки вороги Фельдман і Кернес через ситуацію з Барабашова. Тобто ці дві політичні сили, вони фактично досить такі контрастні, хоча вроді би на одному електоральному полі. І оце питання, домовляться, не домовляться, може й домовляться, але я уявляю, які там зараз підкилимні торги. Дуже сильні. А тепер дивіться, щодо того, що буде. У нас є приклад в Україні, це називається приклад Луцького мера. Коли там помер мер, і ні, я Геннадію Адольфовичу дуже бажаю здоров'я, я просто приклад розказую. Помер мер, і десь 3 роки не назначали вибори, і оце зараз тільки переобирають. Секретар спокійно правив, просто не зверталася міська рада для того, щоб оголосили вибори. І цей приклад уже є, прецедент створено. І, ну, як ви вважаєте, можливі перевибори у нас у Харкові, тому що мені, ну, саме мені здається, що все тільки починається, що це такий тільки старт. Я думаю, що партія Кернеса буде зараз іти поки що пробувати йти по Луцькому сценарію. Я так думаю. Вони мріють про цей сценарій. Але це залежить від того, чи вони домовляться з ОПЗЖ, з Шарійом вибрати для себе адекватного секретаря для себе. Пане Ігоре, а як ви вважаєте, якщо все ж таки будуть перевибори, хто та трійка лідерів, на кого, ну, можливо, були якісь соціологічні дослідження? Звичайно. Я вам можу сказати, хто об'єктивно може, ну, має реальні шанси поборотися за посаду мера. Звичайно, це Фельдман, потім Світлична. Вона все-таки має рейтинг і по Харкову, ну, по області там, звичайно, більше, але в неї в чому величезний плюс Світличної, що немає антирейтингу, майже немає. Тобто, а антирейтинг – це… Це ви зараз воно... все за соціологічним якимось дослідженням йдете? Так, звичайно, за соціологічними даними, які от буквально напередодні виборів були. Значить, коли немає антирейтингу, значить, в тебе є усі шанси різко здобути ще додаткові бали на рейтинг, ну, на плюс. Тобто це дає змогу підвищувати рейтинг. Ну, тут може бути багато. Тому тут багато є нюансів, але от за тими даними, що були напередодні виборів, ну, трійка лідерів була така. Кернес, а зараз Світлична, хто третій? Добре, ви сказали Фельдман. Двоє. Ви сказали двоє зараз. Хто третій? Ну, хто третій? Кучер на третьому місці. Ну, третій О, ні, може. Це не буде. Кучер, там... він формально може. Це формально просто. Добре, да, а як ви вважаєте? Але я не думаю, що в нього шанси є. Я думаю, що якщо раптом будуть перевибори, але я чомусь думаю, що все одно підуть по Луцькому сценарію і будуть пробувати, щоб секретар правив. Але якщо раптом це станеться, то
на ці перевибори із Києва почнуть балотуватися в нас за ті колишні харків'яни, які вже були і депутатами. Це і Добкін, це буде така когорта великих харків'ян. Тобто ви вважаєте, що наш круг вибору харків'ян, він не звузиться до тих кандидатів, які балотувалися? Він дуже розшириться, причому такими знаковими фігурами, я не маю на увазі знаковими позитивно, інколи знаковими негативно, але розшириться дуже сильно і це буде такий бій, парад планети, щось буде незрозуміло. Дивіться, пан Кернес фактично приформував всі економічні еліти, всі відносини між ними під себе. Да? У разі переобрання міського голови, чи почнеться перерозподіл сил, і можливо він вже розпочався, можливо ми цього ще не знаємо і фактично не відчуваємо. Оце можливо. Да. Я думаю, знаєте, от об'єктивна ця ситуація, ми казали там про цей конфлікт по Барабашову, та повірте мені, по сравненню з мировою революцією, це таке незначне питання, що мені здається, вони будуть його вирішувати на раз. Тому що правильно сказали, що тепер місцевий бюджет – це дійсно реальні фінанси, реальний ресурс. Тому я думаю, що просто об'єктивно, хто буде домовлятися? Звичайно, насамперед блок Кернеса і опозиційна платформа «За життя». Бо між ними ідеологічних протиріч немає. За своїм світоглядом, за філософією життя вони близнюки-браття, мені здається. То близнюки-брати, тому що, по суті, і там домінує прагматизм, економічні інтереси. Тому, я думаю, цей конфлікт вони швиденько його подолають. Тобто це все ж таки, перепрошую, це не опозиційна платформа «За життя» і, наприклад, Шарій. Це саме Шарій, Кернес та ОПЗЖ. Я думаю, що Шарій їм особливо не потрібний. От дивіться, навіть по голосах. А куди вони приб'ються? У них вистачає голосів. У них вистачає, дивіться, 34 плюс 19. Для прийняття рішень 43 треба. 43 для прийняття рішення, в них трошки і заділ є. Тобто Шарій це буде такий золотий квиток? Ні, золотий. Я думаю, що він ситуативно буде додавати. Я думаю, у них своя там буде гра. У Шарія, в нього ж він на чому набирає бали? На критиці. Він же нічого не пропонує. Тобто ви фактично вважаєте, що вони будуть всі 5 років, якщо 5 років не буде перезбирати ця місцева рада, вони просто будуть займати опозицію. Можливо. Хоча лінію ОПЗЖ, мабуть, вони підтримають. Подивимось. Це проросійська сила. Ні, я думаю, дивіться, Шарій, він не буде підтримувати. В нього немає об'єктивних підстав входити в цю коаліцію. Я поясню чому. Тому що вони, в принципі, це було тренування на парламентські вибори. Давайте ж відверто казати. Добре, пані Галина. Якщо вони на парламентські вибори підійдуть вже як одна з частин партії влади, вони ж не здобудуть необхідні голоси. Пані Галина, як ви вважаєте, це фактично не філіал партії «Опозиційна платформа за життя», просто молодшого покоління? Це створена така партія спеціально, я вважаю, що це російський слід там дуже сильний, і створена для того, щоб підібрати ту електоральну нішу, яка середнього навіть віку, молоді і середнього віку, які не задоволені лайт-версією ОПЗЖ. Це більш така радикальна версія такої, що треба бути проросійськими більше. Хоча, якщо там читати їхню ідеологічну програму, там все в купу накидано і незрозуміло, яка в них ідеологія. Вони самі не знають, яка. Але в них за все хороше проти всього плохого, але воно російське має бути. І тобто це така версія таких от підібрала людей більш фанатичних, ніж ОПЗЖ. ОПЗЖ – це більш такі люди, що таке ОПЗЖ? Раніше це була партія регіонів, перед тим це була партія комуністів. А це таке крило більш радикальне. Давайте так, в опозиційній платформі «За життя» нічого не хочу сказати, але там також дуже багато нових облич. Нових? Молодих облич. Вони там не всі з комуністичною партією, пані Галина. Лесик, я розумію. Там ні, вони не всі з комуністичною, там є з комсомолу ще. Я ж не про вік, я про ідеологічне мислення. Так, добре. В районах області підрахунки, до речі, вони якось сталися швидше. І наскільки, навіть не знаю, з чим це пов'язане, хоча розумію, що там бюлетнів було. Харків дуже специфічне місто, велике місто. В місті Харкові 605 дільниць. А скільки по області, ви не знаєте?
в області 1675. Тобто в три рази? Більше. Так. Багатенько Харків. Так, Харків великий. Система підрахунку голосів, вона відбувається таким чином. На дільничних виборчих комісіях рахують бюлетені, складають протоколи про підрахунок голосів виборців і передають їх до територіальних виборчих комісій. Через те, що чотири види виборів, чотири бюлетені, дільничні виборчі комісії складали чотири протоколи з кожного з цих видів виборів. Два з них, це з виборів міського голови і міської ради, вони передавали до районних комісій. Ті, відповідно, складали підсумковий протокол і передавали в міську комісію. Але всі інші, всі 605 дільничних виборчих комісій транспортували свої протоколи до міської виборчої комісії. І це саме через те, і досить тривалий час приймалися ці документи. Ну, уявіть собі, тобто одна ви вважаєте, комісія... Саме дуже цей процес, місто. Він скоротив процес. Так, це ну, місто Харків, воно одне з небагатьох міст в Україні, яке має районний поділ, не має районних рад в місті. Так. Ліквідували якщо, же їх прикерність. Якщо я не помиляюся, це ну, може три або чотири міста в Україні з такою так. специфікою. І виходить, всі 605 комісій районні звозять... Районні ради у нас, в місті Харків. Були їх колись. Це було да, в 2010 році. Вони їх тоді ліквідували. Да. Тому ну, всі 605 дільниць звозять в одне місце, в одну ніч. Да? Досить важко порахувати. І причому, якщо в 2015 році це був один протокол з одної обласної ради, а через новий адмінустрій Харків став частиною Харківського району, і отже, і ще й обирали ми районну раду. І все це в одне місто, в одну міську виборчу комісію, і тому досить тривалий час підрахунку відбувалось. Потім вже міська комісія порахувала, зробила підрахунок, не підрахунок, підсумки з кожного з семи округів, а в Харківській області 14 округів, сім із них в місті Харкові. І передала їх до обласної комісії. І також сім округів з дев'яти в Харківському районі і відправила до Харківської районної комісії. Складна система. Так, система досить складна. Пане Ігор, а як ви вважаєте, наскільки політична ситуація в районах Харківської області, ну, наскільки показали ці місцеві вибори, за підсумками, відрізняється від ситуації, ну, наприклад, в Харківській міській чи в Харківській обласній раді? Який настрій? Ну, я думаю, все-таки істотно є, відрізняється. От, особливо, давайте подивимось на новоутворені оці ОПГ, да? ОТГ. ОПГ – це трошки інше, пане. Це да, це обмовка за Фрейдом. ОТГ, да. Хоча там великі впливи іноді мають якраз ОПГ. Ну це ми для іншого ефіру залишимо. Великий вплив ОПГ. Ну, ОТГ, значить, там є така ситуація, от вона докорінно відрізняється від, скажімо, розкладу сил в міській і обласній раді. Ну, от я знаю блок Світличної разом. Він отримав загалом там десь обласна рада 12%, так? А в конкретних місцевостях є такі навіть 35%, 33%, 27%. А, наприклад, блок Кернеса, який... Кернеса, це теж... От, можливо, велика... є у вас, чи у вас, пані Галина, у когось є цифри? Віддалені райони, і там вони набрали більше, ніж... Тих, блок що Кернеса примикають... в області багато набрав. В цей раз дуже багато. Тому що, я перепрошую, на самому початку виборчої кампанії, да, ми бачили, блоком Кернеса, успішним Харковом було ну, скрізь все завішено. Так. І це, мабуть, перші вибори, коли вони провели соціологічне там, якісь, да, дослідження, і вони вийшли на територію Харківської області. Тому цифри на сьогодні, ті, що бачила я, ну, вони якби вражають. Тому що люди, вони якось бачать, ну, можливо, наші парки, наші фонтани з обіз'янами, без них. І вони хочуть, щоб там десь, ну, наприклад, за 150 кілометрів від Харкова було так саме. Як ви вважаєте, це, що от, спрацювало? Тут, знаєте, от ми трошки от на цю тему якраз ну, вели таку розмову, дискусію навіть. І іноді виявляється так, що людям от скільки не роби добра, от є там, скажімо, впровадили там, побудували школу, відремонтували там центр районного, ну, це міста, все. Ну, зробили дуже щось багато. Зробили, там да. 10% набирає от в цьому районі. Тільки один раз лідер приїжджає на якусь територію, виступає,
спілкується з виборцем, 25% набирає. Ну, а ви, так що ви... тут немає от якоїсь логіки. Ну, до речі, от партія Шавія по місту Харкову, партія Шавія набрала близько 6-7%, а по області 2 і менше. Да. І тому сумарно до обласної ради не прийшли. Я просто хочу почути, в чому феномен саме успішного. Тому що ми бачимо, що на території області не було такої роботи. Тепер... Були банери та обіцянки, які міфічні. Була робота. Була. По-перше, чим славиться Кернес? Тим, що в нього починається підготовка до виборів зразу з першого дня приходу на посаду. У нього завжди є соціологічні служби, які проводять такі от опитування, що люди хочуть. І оце слово «успішний» в назві партії – це тому, що люди хотіли успішності. Людям хочеться чимось пишатись. І він орієнтується на той електорат, який не дуже замислюється, що там де, хочеться вечором пива попити, хочеться і хочеться чимось пишатись. І хочеться чим-то понтовим, щоб от у нас лучше всіх. Та безіяни, так? Тобто ви вважаєте, що люди голосували за поліцилу, не за конкретну людину? Ні, за конкретну людину. І плюс велась робота, коли я бачила по області, питала, люди кажуть, а от від Кернеса нас автобусами безкоштовно наших дітей возять в парк Горького. Це ж далека, там з області. Хоч не в парк Фельдмана возили. Ні, від Кернеса в парк Горького. Щоб не перепутали. Ви пожартували гарно. Ви пожартували гарно, влучно. Але ж це дуже для людей впливало. Тому це здається, але оця робота, воно їм більше запам'яталось, ніж хтось прийшов і розказав, та я вам там місток зробив чи щось. А оце він сам приїхав в парк. А, як тут класно, приїхав, розказав, безкоштовно, на шару. Ну, потім до Фельдмана все ж таки поїхав, вичував. Але вибрав оцього ж, значить, вибрав. А Кернеса. Проголосував за слуг. Слово успішний. Ну, буває таке. Насправді робота Кернесом велась всі оці роки. Постійна робота на імідж, системна робота плюс медіа. Вибачте, «Ізвестія». Це постійно була робота на Кернеса, хоча це комунальне видання, скажімо, і воно мало просто висвітлювати життя в Харкові. Тобто ця робота дуже тривала і нарешті вистрілила, спрацювала, тепер область більше підтримує. Як... Добре, пане Ігор, в мене таке ще питання. Розшифровується блок Кернеса, успішний Харків, ух! От вони так і спрацювали, ух! Пане Ігор, в мене дуже таке питання. Гарно. На місцях легше формувати буде коаліції в районних радах, в ОТГ? Дивлячись де. Мені здається, легше буде формувати, тому що там не так багато сил реально пройшло. Там менше кількість. Всі знають одне одного. Да, і вони всі знають одне одного. Сьогодні ти в одній партії, завтра в іншій. Вони дуже філософськи до цього ставляться. Тому, я думаю, там простіше буде це робити. Пані Галина, як можна охарактеризувати ці місцеві вибори? Це перемога феодалізму чи шанс на подальший розвиток регіону? Я дуже мріяла про те, дуже чудове питання, дуже мріяла про те, щоб це був шанс розвитку регіонів, тому що гроші всі нарешті прийшли на місця, але наш народ цього не зрозумів. І не зрозумів, що це дуже важливі вибори, кому підуть гроші. Але, на жаль, в липні місяці «Слуги народу» разом з ОПЗЖ позбавили в області народ права вибору і прибрали вибори отих колишніх сільських голів чи старост по-новому. І тепер феодалізм починається. Тепер депутати з ОТГ будуть призначати людям отих голів. Люди зараз питають, а що таке, чому ми не обирали голову села? Я кажу, тому що вас, ваші слуги за ОПЗЖ, разом це забрали. І фактично він вже не буде нести таку відповідальність. Так, бо його можуть зняти і назначити нового, якщо він себе буде не так вести. І питається тоді, де ця децентралізація і в кого кошти. А кошти тепер у тих, вибачте, як сказав пан Ігор, ОПГ, вони в них. І чи дадуть вони в село ці кошти на те, що потрібно селу? Бо раніше, якби обрали голову села, це було б добре. Тобто, фактично, прийшла така всенародно любима партія з монобільшістю, зелена партія, прийшла на вибори, дякуючи демократичним процедурам, і прибрала право вибору у людей на місцях. Оце дуже жахливо, тому ви дуже вірно сказали, що це може привести до феодалізації саме по області. Бо ми тут в місті цього не помічаємо. Пан Михайло, а ви як вважаєте? Що це? Це наш шанс? Я думаю, що стосовно міста Харкова, мені здається, ті результати, які ми отримали, вони дадуть ще більше протистояння. Це видно і зараз, протистояння, яке показує ОПЗЖ,
Вони вже зараз заявляють про якісь конфлікти з партією блока Кернеса, тому, як я бачу, сподіваюся, такого не буде, але мені здається, що вже коли почне працювати Рада, то ми лише побачимо ще більше протистояння. Пане Горі. Ну, я пояснив би оці всі речі, ці всі рухи тільки одним. Вони просто напередодні торгів підвищують ставки. Просто знаючи трошки, ну... Тобто про шанси речі не йде? Не йде. Мови не йде, перепрошую. Все буде нормально. Вони там домовляться. Це ребята, у них там і бізнес є спільний, і все. І все це буде хорошо. Ну, якось сумно ви так наприкінці передачі, якось сумно. Без надії ви, пане. Ні, так що, ну все буде нормально. Ну, але вони сформують більшість. Але сегмент опозиції доволі відчутний. І вони, як би, давайте спокій їм не буде. Зоопарк ми завершимо чи ні? Я дякую всім. Стабільність хороша на кладбищі, Ігор Олексійович. Пані Галина, я перепрошую. Опозиційні фракції не дадуть їм просто так все вирішити. Друзі, я дякую, що ви сьогодні були у нас в студії. На жаль, наш час вичерпано. Ця тема, ну, дуже вона актуальна. Вона на слуху була останні два місяці. І все ж таки, все закінчилося. Я дякую нашим глядачам. Залишайтесь з нами на телеканалі «Сімон». До зустрічі.